Національний телемарафон «Єдині новини» триває. Далі ми говоримо із гостю в студію про шлях бійця після поранення. Ми вітаємо Любов Галаган, співзасновницю і голову правозахисного центру для військовослужбовців «Принцип». Пані Любов, дякую, що завітали до нашої студії. З чого почалася вся історія з тим, що військові потребують допомоги саме в цьому, не в дронах, і тобто не лише в дронах, не лише в амуніції, а в тому, щоб після поранення оформити всі папери, пройти цей юридичний шлях, це якраз так звана ВЛК, військова лікарська комісія. Дуже був великий вибух, зокрема, в соціальних медіа, про те, скільки хлопці відстоюють в чергах, як це все непросто, скільки це бюрократія. Скажіть, будь ласка, що змінилося за останні півроку? Ну, взагалі, якби, моя думка така, що проблема не почалася в 2022 році. Для людей, які служили там 14-го, це також була точка болю, просто 2022 рік, на жаль, збільшив до такої кількість поранених, що система загнулася. Тобто система не здатна працювати ефективно в умовах, коли дійсно йдуть важкі бої, коли є люди поранені, коли людям постійно треба переглядати свій стан здоров'я. Бо я нагадаю, що військово-лікарська комісія – це такий скринінг. Це має бути скринінг твого стану здоров'я для того, щоб зрозуміти, ти є придатний, можливо, обмежено придатний, тимчасово непридатний до виконання якихось своїх функцій. Тому, звісно, мені здається, що взимку, восени минулого року прийшла якась уже точка пікова, коли стало зрозуміло, що навіть в такій банальній речі, як запис на ВЛК, що призводить до черги, терпіти це вже стало неможливо, і відбувся той вибух, про який ви говорите в соціальних мережах. Власне, і це до того йшло, тому що коли ми зустрічалися з МАСІ ще там ранньої осені і задумували ідею про створення організації для поранених, вже тоді поступово так нагрівалася температура, і було очевидно, що десь, мабуть, восени взимку мовчати про це вже не вийде. Ось що змінилося за останній час. Я не можу сказати, бо часто таке чую, нібито почалася реформа ВЛК. Ні, у нас не почалася реформа, і те, що відбувається зараз в державі, там в міжвідомчій групі, як ви знаєте, яка займається там змінами по ВЛК, реформуванням це назвати ще рано. Проте ми почали досить такий важливий процес для поранених, а саме автоматизацію, цифровізацію документообігу. Бо дуже багато точок болю, які були для військових, вони були, власне, пов'язані з бюрократією, а саме потребою самостійно перевозити там між різними населеними пунктами купу документів для того, щоб отримати відпустку, підтвердити те, що ти був дійсно на ВЛК, підтвердити те, що ти дійсно отримав поранення в бою, а не якимось іншим чином. А черга на ВЛК автоматизувалась? Черга зараз в процесі автоматизації. Я знаю, що кожного дня динаміка наростає. Треба сказати, що коли запустився пілотний проект, а що таке електронна черга на ВЛК? Це знайома всім людям цивільна черга в поліклініку. Те, що доступне вам, наприклад, там в Хелсі і так далі. Так, тобто оця міжвідомча робоча група, вона робить дуже важливу роботу. Вона вводить медичну інформаційну систему у тих шпиталях, де їх не було в військових шпиталях, дозволяючи зробити електронний запис. Трошки є ще проблеми, тому що ми бачимо, що не всі військові частини, начмеди військових частин розуміють або не саботують з якихось тих чи інших причин процес електронного запису. На жаль, по деяких лікарнях досі бачимо, що привозять там автобусами, як раніше, військовослужбовців поза електронною чергою. Але мені здається, що оскільки це пілотне напрацювання, то воно почне працювати краще. Коли запустилося, було, здається, 5 шпиталів. Зараз вже йдеться про десятки. Тобто, чим більше буде збільшуватися мережа, тим навантаження буде легше менеджерити. А ви кажете, що реформа ВЛК не запустилася, але відбуваються все ж таки якісь кроки, пілотні проекти, діджиталізація, документообігу. Що у вашому розумінні тоді реформа ВЛК? Я думаю, що у нас реформа військово-лікарської комісії почнеться тоді, коли ми переосмислимо саму систему аналізу здоров'я військовослужбовця. Так? Тобто у нас є 402 наказ. Це такий документ величезний, по якому, в принципі, відбувається там аналіз того, який діагноз,
діагноз, наприклад, призводить до якого там порушення, що впливає на придатність чи непридатність людини. Це дуже радянська система. Вона дуже погано мечиться з такими нам відомими класифікаторами міжнародними, класифікатор хвороб чи класифікатор втрати функціональності. Тобто він не працюючий до кінця, тому, мабуть, до вас в студію можуть дзвонити люди, які розказують, що ось є така ситуація, що одна ВЛК з такими діагнозами винесла таке рішення, а одна ВЛК з такими діагнозами винесла інше. Тобто це об'єктивізація критеріїв, це розуміння того, що є накладання діагнозів, людина може втрачати якусь функціональність, це придатність до певних тих чи інших посад. Ми маємо прийти у майбутньому до більш прозорої системи, за якої військовослужбовець буде розуміти, з таким діагнозом або такою там функціональністю я можу займати таку-то посаду. На жаль, зараз висновок ВЛК, він, наприклад, якщо людина отримала якесь поранення, в неї не працює рука, то або недостатньо працює. Може військово-лікарська комісія сказати, що ти є обмежено придатний, не можеш служити там в високомобільних військах там, і так далі, і тому подібне. Але ми зустрічаємо випадки, що коли людина є, наприклад, з територіальної оборони, що не підпадає під оці визначення родів видів військ, то ніби вона стає здатна виконувати цю роботу, хоча, очевидно, з порушеною функціональністю вона, наприклад, не мала би займати посаду стрільця. Є дуже багато нюансів, нам цю систему треба буде переосмислити, тобто це буде ґрунтовний підхід до самої метрики визначення того, що таке придатність, непридатність. Ну, як наслідок, це буде впливати на те, мені здається, що можуть робити, є така інша сторона, що можуть робити люди з інвалідністю у війську, тому що в принципі, мені здається, що треба створити можливість для людей, ну, наприклад, з деякими видами там ампутацій, якщо це є експерти, якщо це є люди, які мають знання, залишатися у війську і дійсно бути там інструкторами, якщо вони це хочуть і, ну, якби готові до цього, часто для них це є проблема, бо, знову ж таки, наказ цей 402, він дуже такий топорний, дуже негнучкий, хоча мені здається, що в рамках повномасштабного вторгнення ми вже готові переосмислювати те, як ми працюємо з здоров'ям наших бійців. А говорячи, от ми стільки говоримо про ВЛК, і давайте для людей, які, можливо, безпосередньо цим не стикалися, скажемо, чому це так важливо, бо це ж не тільки визначає стан здоров'я бійця, а це визначає подальші його статуси, які тягнуть за собою, і або закінчення служби до мобілізації, або якісь певні виплати. Скажіть, будь ласка, які головні наслідки рішення ВЛК, юридичні? Ну, дивіться, у нас є декілька статусів після проходження військово-лікарської комісії. Людина може бути визнана придатною, тобто, але, наприклад, може отримати відпустку за станом здоров'я, тобто до того, як повернутися в військову частину, вона ще має відпустку. Друге, це обмежено придатні особи. Як я сказала, вони не можуть служити, займати певні посади, можуть працювати там, не знаю, в тилових частинах і так далі. Тимчасово непридатні військовослужбовці – це ті, яким через 6-12 місяців потрібен переогляд, і, власне, тоді визначається, придатні вони чи підлягають звільненню. П'ята категорія – це непридатні до військової служби. Як ви сказали, це люди, які тепер мають відповідно за станом здоров'я причину для того, щоб звільнитися з військової служби і можуть це зробити. Важливо сказати, що рішення ВЛК також підтверджує причинно-наслідковий зв'язок отриманого поранення. Для бійців, які отримали поранення під час бойових дій, дуже важливо мати доведено документально, що їхнє поранення було отримане дійсно під час виконання завдання. Це дуже суттєво впливає на розмір виплат. Якщо людина отримала інвалідність, у неї ще наступає інша прекрасна комісія, медико-соціальна експертна комісія. МСЕК. Так, МСЕК. Горизвісний. На МСЕКу визначається група інвалідності, і для військовослужбовців, які отримали поранення у зв'язку з захистом батьківщини, набагато більший розмір одноразової грошової допомоги. І тому те, як побудовано документально процес, те, що відбувається на військово-лікарській комісії, наскільки правильно видали висновок, воно прямо впливає на долю людини в подальшому. І тоді, коли система дає збої, на жаль, для наших бійців це може перетворитися на коло пекла, коли наново треба проходити одну і ту саму історію для того, щоб підтвердити, що дійсно
тебе такий-то діагноз, і дійсно ти отримав поранення при захисті батьківщини. Щодо діагнозу, у нас сьогодні було включення бійця з фронту Костянтина Денисова, боєць Легіону Свобода, який висловився про таку проблему, яка існує в війську. Це велика щільність артилерійських ударів з боку росіян на наші позиції. І хлопці дуже часто отримують контузію. Їх з цією контузією відправляють в лікарні, де вони прокапалися 5 днів і потім повертають назад на позиції. Подекуди пан Костянтин говорив, що потім вони знаходяться на межі такого іще погіршеного стану, тому Ледний що чи то не докапали, не долікували. Чому так відбувається? Що потрібно змінювати? Чи є якесь бачення саме цієї проблеми? Ну, мені здається, що у випадку контузії ми маємо в майбутньому прийти до такого препарування цього терміна, тому що під контузією називається все. Хоча насправді цей діагноз може мати дуже різні наслідки для здоров'я людини і проявлятися по-різному. Іноді це може бути, іноді люди прямо втрачають дієздатність на певний період часу і потребують дуже такої реабілітації ґрунтовної. Проблема є в тому, що, як ви знаєте, до контузії є таке халатне дещо ставлення. Тобто іноді причиною є те, що самі бійці не знають про те, що треба уважніше ставитися до цього. Ну там невідірвана рука, все чудово, пігнав назад. Але контузія є особливо множинна, та, тобто декілька разів вона може мати серйозні наслідки для здоров'я. Вона може проявлятися, для когось це може бути навіть проблема потім психологічного, психічного здоров'я. Це може бути проблема, яка як наслідок пов'язана насправді там втратою слуху. Для артилеристів, наприклад, це дуже гостра проблема погіршення слуху. Для нас взагалі в цьому контексті з контузіями, з цими втратами слуху, наприклад, проблемою є сама реабілітація. Тобто, очевидно, що для людей недостатньо цього періоду для того, щоб реабілітуватися після такого виду травми. І, на жаль, у нас реабілітація залежить від рішення людей конкретних, а не від медичних показників, що от людині треба там ще якийсь час для того, щоб відновити свій стан здоров'я. Немає, наприклад, от для втрати слуху, на жаль, в шпиталях не практикують ранню реабілітацію з допоміжними засобами реабілітації. Через те, що тебе на ранньому етапі не реабілітують, у тебе погіршується стан здоров'я, і ти можеш навіть втратити слух. Тому, коли ми говоримо про зміни по військово-лікарській комісії, я би говорила ширше, так, про зміни по шляху пораненого. І одна із цих – це достатній термін і ефективна реабілітація. Наприклад, ви знаєте, є така проблема із полоненими бійцями. Люди, які пережили полон, на жаль, досі теж прив'язані до цієї відпустки на 30 днів, яка дається на реабілітацію, і фактично не можуть впливати там на те, коли вона закінчиться чи ні. Багато з них, не досягнувши хороших показників по здоров'ю, змушені повертатись на фронт. Пані Любов, дуже велика тема. Запрошуємо вас ще якось в студію поговорити, тому що ще багато запитань залишається. Дякуємо вам. Дякую. Любов Галан, співзасновниця, голова правозахисного центру для військовослужбовців. В принципі, була гостею прямого ефіру 1+1.